Тернополянка Софія Пиріг з 1 по 7 клас вчилася в обласній експериментальній комплексній школі мистецтв імені Ігоря Герети. Тепер у цьому приміщенні – музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Я колись в цьому приміщенні навчалася. Можна я прийду в свій клас? Можна, будь ласка. Дякую. У класі Софії було 32 учні. Вона каже, що тут малі приміщення, невелика актова зала, не було їдальні та спортзалу. Дівчина показує кімнату, в якій вчилася. Тут, я пам'ятаю, висіла дошка, тут був вчительський стіл, звичайно, ми тут сиділи. До речі, можете звернути увагу, що тут тільки одне вікно. Після реорганізації школи та злиття з тернопільською школою номер 21 Софія продовжила навчання в новоутвореному ліцеї. Як приміщення, тут переваг зовсім не було, але тут навчалися мистецькі діти, і ми були якось загуртовані, ми знали, що ми йдемо до якоїсь певної мети. Я перейшла 21-ту школу у 2018 році. На початку було некомфортно, бо якісь нові знайомства, інші друзі, але, до прикладу, я тільки зайшла в школу, відразу я побачила величезну актову залу, є їдальня, є спортзал, і був величезний спортивний майданчик. Мама Софії, Людмила Пиріг, розповідає, чому обрали школу мистецтв. Я не можу сказати, що мене розчарував наш вибір, так? Бо насправді мистецька складова – це найкраще, яке можна собі тільки уявити для своєї дитини. Тобто всі мистецькі вчителі на високому рівні викладають, справляються повністю. Але умови, коли ми прийшли в цю школу, у мене навіть є фотографія, коли ми прийшли сюди, можна сказати, перший раз у 8 клас, то я як мати була дуже щаслива від того, що нарешті моя дитина буде ходити в повноцінну школу. Тетяна Цаволик – одна з тих батьків, які не погоджувалися з рішенням обласної ради реорганізувати школу. У 2017 році жінка зареєструвала петицію щодо розширення приміщення обласної школи мистецтв. Виникла думка про те, що раз це така школа унікальна, єдина така в Україні, варто збільшити її можливості, щоб більше дітей могло долучитися. Саме тому написалася петиція до обласної ради щодо того, щоб надати приміщення, щоб більше дітей могли навчатися в даному закладі. Цю петицію підтримало більше 500 людей, тому це було розглянуто на сесії обласної ради. Замість того, щоб дати нам приміщення, нас просто ліквідували. Дитина, як і багато учнів зі школи, їх було на той час близько 350, більше 200, змушено було розійтись по різних школах. Колишня вчителька обласної школи мистецтв Ірина Линько з деякими педагогічними працівниками та деякими батьками виступили проти ліквідації цього навчального закладу. Вони виходили на протести, а пізніше подали до суду. Це була створена школа величезним колективом творцем, програма якого напрацьовувалася 2 роки. І була створена як альтернатива радянській школі. Тобто це була українська національна школа. У 2018 році, 28 березня, Тернопільська обласна експериментальна школа мистецтв рішенням Тернопільської обласної ради номер 930 була ліквідована. Хоча ми говорили, що це незаконно, які хвилі спротиву були з громад. Протягом цих всіх років ми добивалися законному полі вирішення цієї проблеми. Суди тривали 5 років. Спочатку справу розглядали у Тернопільському окружному адміністративному суді, а пізніше у Львівському апеляційному суді. Верховний суд скасував рішення обласної ради, розповідає адвокат Ярослав Кметик. Апеляційний суд вважав, що рішення Тернопільської обласної ради було законним, не врахувавши ніяких наших зауважень, які ми вказували, які вже в подальшому врахував саме Верховний суд. Відсутність того, що з громадськістю не проводилися громадські слухання щодо закриття даної школи, а це є обов'язковою, і їх до уваги просто не взяли. У ліцеї номер 21 спеціалізованій мистецькій школі імені Ігоря Герети, яку сформували після реорганізації школи мистецтв, зараз навчається 1029 учнів, є 35 класів, каже директорка цього закладу Марія Гудима. За її словами, тут навчаються школярі з Тернопільської громади. Діти мають можливість, окрім середньої освіти, здобувати початкову і профільну мистецьку освіту. В школі обласній, звичайно, в тій минулій школі, про яку ми зараз говоримо, там цих умов не було. Там не було можливостей для підвалу, там не було можливостей для укриття і так далі. Спортивні майданчики, спортивні зали – це дуже важливо для дітей. Їдальня в нас є з чудовою шведською лінією. Якість знань
оскільки є кабінети спеціалізовані, є кабінети інформатики, є кабінети хімії, фізики, біології. Обладнано, знову ж таки, більше 10 кабінетів для гри на музичних інструментах. У нас є 2 чудові хореографічних зали, в нас закуплено 3 комп'ютерних класи, інтерактивні дошки. Тепер Тернопільський ліцей номер 21 – це міський навчальний заклад. До реорганізації школу утримувала обласна рада. У міській раді ситуацію прокоментували так. Рішення цієї Тернопільської обласної ради про ліквідацію цієї школи. Зі своєї сторони Тернопільська міська рада робила все можливе для того, щоб зберегти мистецький компонент, зберегти вчительський склад, педагогічний колектив і зберегти можливість навчання дітей саме по мистецькому напрямку. І тому було прийнято Тернопільською міською радою рішення про приєднання і введення мистецького компоненту в заклади освіти нашої номер 21. Там же ж були створені відповідні умови, це було зроблено і приміщення окреме для навчання мистецького компоненту, і збережено, і фінансування відбувається теж за рахунок Тернопільської міської ради. Ми також звернулися за коментарем до обласної ради. Станом ще 18-му році в вересні це рішення було виконано. Рішення обласної ради, які носять такий характер, вони є одноразовою дією, тобто вони вичерпуються, ну, при своєму виконанні саме рішення вже все вичерпано, воно закінчено. В даному випадку суд відмінив рішення, яке вже є вичерпане. Суд не зобов'язав обласну раду приймати якісь рішення, ще додаткові. Адвокат Михайло Самоляк розповідає, що постанова Верховного суду не зобов'язує до відновлення обласної школи мистецтв, але дає можливості для цього. Тепер виникає така ситуація, що зацікавлені особи, ну, в даному випадку позивач, може звертатися до реєстраторів стосовно того, щоб на підставі цього рішення повернути назад юридичну особу. Однак це може породити інший спір в даній ситуації, тому що реєстратор може автоматично цього не зробити. Тобто, іншими словами, дане рішення суду, воно автоматично не поновлює школу мистецтв як юридичну особу. Однак воно відкриває шлях для майбутнього можливого поновлення даної юридичної особи, школи мистецтв і, відповідно, визнання такої реєстраційної дії незаконною у зв'язку з тим, що саме рішення про злиття, воно вже визнано незаконним. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопіль.